Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Вашій увазі пропонується продовження розмови з народознавицею, письменницею Тамарою Васильівною Пістун про трипільську культуру. Займалися трипільці землеробством. Причому трипільці першими обробляли землю волами, коли вони два воли разом з'єднували, двома волами орали землю. Бо до того орали одним, одного вола запрягали, але це було неефективно. Ефективним було землеробство у трипіллі, особливо їх сівозміни. Оці сівозміни збереглися до нашого часу, вони використовуються й досі. Що після чого буде родити добре, що після чого росте. Що кого підтягує семипільна система? Сіяли жито. Жито використовували в обрядах, що ми використовуємо і тепер. Дідух Сніп, який вносили на Різдво сонечка до хати, обов'язково мав бути житнім. Жито від слова «жити» – «життя». Тоді житнім мав бути млинець, який жертовний такий, який випікали наші люди на певні свята. І після жита таким освоєним таким цим злаком, це був горох. Горох дуже шанували трипільці. І з трипільських часів залишився у наших обрядах залишилося те, що на Різдво сонечка на столі серед 12 страв обов'язково повинна бути страва з гороху. Або горох відварений, або пиріжки з горохом. Горох вважали, є приказка така, це було за царя гороха. Тобто це було дуже-дуже давно. А казка коти горошко. А горошину раніше називали не горошина, а хорошина. А воно потім трансформувалося от з часом у горошини. Тепер через деякий час міняли трипільці місце проживання, тому що земля тут уже переставала давати такі урожаї, потроху виснажувалась, і вони змушені були переходити на інше місце. Але перед тим, як перейти на інше місце, вони спалювали свої хати. Спалювали хати, те, що в них було, для того, щоб на чисте місце перейти із чистою енергетикою, не взяти якогось негативу з того минулого, що там, можливо, було, лишилося. Вогонь – сила очищення повністю. І вогонь очищав і душі їхні, і думки їхні, і очищав енергетику на їхнє майбутнє поселення. Слід відзначити те, що трипільці були дуже вправними гончарами. А поклонялися трипільці Великій Матері або Великій Матері Лель. І от саме у трипільців було найбільше жіночих фігурок. Можна побачити це у наших музеях. Якщо у жіночої фігурки на животі є ромбик з крапочкою посередині, то це означає, що жінка вагітна. А отакий ромбик із крапочкою посередині, якщо він відносився до землеробства, то це символізувало про те, що це поле вже засіяли. Дуже красиві вишукані. Ну і крапочка є фактично основою зародження життя. Від крапочки все йде. Так.
Дуже вишукані були трипільські гончарні вироби. До речі, у Трипіллі була найбільша піч, в якій випалювали кераміку. У Греції вона появилася тільки після 3000 років по тому, як вона появилася в нас у Трипіллі. Дуже такими розмаїтими візерунками прикрашали гончарні вироби. А потім щось сталося, ну ніхто не знає, що там відбулося, що трипільці змушені були перейти у печери. Іван Степанович вже нагадав про нашу печеру Вертеба біля Більше Золотого. І от дехто з людей думає, та що там трипільська культура, та де це вона була, та коли це воно було, та це не в нас було. Особливо цю пісню співають наші вороги, тому що невигідно. Невигідно. Дуже довго про трипільську культуру не можна було навіть згадувати, ніхто не згадував. Так. Так, на гончарних виробах були такі орнаменти, які зараз ми використовуємо, коли розписуємо писанки. Це були символічні символи, знаки, які про щось говорили, щось вони означали. Це були і оберегові такі знаки. І також у трипільці вже знали ткацтво. Вони ткали тканини. І одяг робили з тканин, а часто вони робили одяг плетений гачком ще у ті часи. Також була відома їм металургія. Вони навчилися виплавляти мідь. І перший рибальський гачок був зроблений саме у Трипіллі. Але він був не такий делікатний, який роблять тепер, а він був такий... Потужний, бо такий, риби були тоді. Потужний. Міг витримати рибину вагою у 5 кілограм. Так що з того часу вже почали виготовляти металеві деякі речі. Ну і ще деякі джерела говорять про те, що трипільці вже знали і золото. Так ось, я вам сказала, що трипільці дуже шанували велику матір або матір Лель. Оце Лель згодом трансформувалося, напевно, у Ляля, Лялечка. І наші предки ще 5000 років тому назад почали виготовляти обереги, ляльки-мотаночки. Отут ви бачите їх на столі. Та навіть пісня є «Ой, леле, ой, леле, моя Україна, ой, леле, ой, леле, моя дорога». Співається і понині це. А жінки, якщо таке, от щось вигукують, кажуть «Ой, Боже, ой, леле». Так. І до цього часу збереглося. Також оці ляльки-мотаночки, вони були оберегові. Чому? Тому що вони виготовлялися з любов'ю, з душею. Той, хто виготовляв, вкладав душу у цю лялечку. І от вони на перший погляд начебто однакові, але вони є різні. Із трипілля у нас залишилося ще те, що всі страви от на обрядові такі несуть над головою. Над головою виносять кутю. На Різдво виносить весільний коровай над головою. Це як знак пошани стонечку. Ну, саме у цій цивілізації, в Трипільській, були сформовані міста, села, земля була розділена на поля, появилися дороги. От уже, як ми згадали печеру Вертеба, трипільці там проживали, в деяких джерелах говориться, що вони там жили 300 років,
а у деяких, що там вони навіть більше жили. Яка причина цього, ніхто не знає, є різні припущення. Є припущення, що на землі був якісь природні такі були умови, які не дозволяли жити на землі, а дехто говорить про наступ ворогів. І тоді вже народ повернувся знову до того примітивного гончарства. І я так думаю, що це вже закінчувалась пора матріархату і наступив патріархат. От, але як би там не було, про нас, в нас є багато таких артефактів, дуже давніх, ми про них не знаємо. І ще дуже-дуже давно наші гіпербореянки, Лаодіка, Гіпероха, Арга, несли дари на острів Делос до храму Артеміди. Це можливо тоді, як уже у нас зник матріархат. Їх супроводжували юнаки, які знали наше прадавнє бойове мистецтво. І досі греки поважають цих відважних, красивих, співучих українок, які відвідали цей острів. І багато ми про себе ще мусимо пізнати, мусимо берегти своє, не запозичувати чужого, бо ми, як кажуть, того варті. А ми багато пороздавали, багато дозволили кому у нас вкрасти, по суті, наші артефакти, не зберегли. Ну і от мусимо це все надолужувати. Ви тут зараз створили біля 600 таких ляльок-оберегів, ляльки-мотанки, і ви передаєте їх і на передову. Вони як захищають наших воїнів. Як ви дійшли до того? Ну, я дійшла до того так. Перше, я побачила, як робляться ляльки-мотаночки, коли була на відкритому уроці у 17-й школі. Там якраз урок був, там і вишивка була, і ляльки-мотанки, і, ну, наші отакі народні. І я там перше, мені подарували лялечку таку, і я там перше цей, ну, це вже було давно. Але робити в мене руки самі потягнулися до виготовлення. Тут ще коронавірус, епідемія не закінчилась, тут війна почалася, тут у мене в сім'ї горе було. І ви розумієте, я себе от цим відволікаю, не даю собі думати про погане. І оці ляльки-мотаночки я принесла працівникам телебачення ТВ4, оце їхню роботу за те, що щоб лялька-мотаночка і їхні думки трошки направила на щось хороше. І ще я хочу сказати, що завтра свято Спаси, християни відмічають. А наші трипільці і ще наші прапредки мали своє свято Спаси. Боги Спаси визначили 5 продуктів, які спасають життя і здоров'я людини, якщо решта не буде нічого. Це хліб, горіхи, мед, мак і яблука. І от оце, оці спаси, боги спаси, і святкувалися нашим народом. Так що це я говорю для того, щоб люди знали, звідки йдуть витоки цього свята. Дякую вам за участь в передачі. А в ці дні народилися Юліш Словацький, видатний польський поет. В своїх творах оспівував побут, культуру, традиції українців, волинську природу, звичаї. Народився у місті Крем'янці. Словацький прожив 39 років. Він часто закохувався. Послухайте його вірш.
Та серце зрадило, роз'ятрило жалі. Цвіт папороті я хотів тобі зірвати. Ні, видно, не росте цвіт щастя на землі. І щастя правдив'є, ні блиска на світі. Олександр Смакула – український фізик, винахідник, найвидатніший вчений ХХ століття, навчався у Збаразькій гімназії, закінчив університет в Німеччині, захистив дисертацію, був вояком української Галицької армії, народився в селі Доброводи біля Збаража, де йому встановлено пам'ятник. Микола Волощук – український поет, художник, педагог, закінчив Львівський інститут прикладного мистецтва. За свої переконання тривалий час сидів у колимських і мордовських таборах. Народився в селі Криве на Козівщині. Ярема Стадник – український актор, співак, режисер. Працював в Руському народному театрі у Львові. Народився у Збаражі. Володимир Шахрай – український поет, медик, батько Шахрая, січовий стрілець з Тернопілля, закінчив Київське військово-медичне училище, філологічний факультет Львівського університету, працював у Кременці фельдшером, проживав у Тернополі, народився в Ніжині на Чернігівщині. Ганна Макух – журналістка, народилася у Чернелові Руському Тернопільського району. Василь Григорків – вчений в галузі математики, економіки, доктор фізико-математичних наук, професор, автор понад 150 наукових праць. Народився в селі Садки Заліщицького району. Богдан Карий – скульптор, різьбяр, керамік, педагог, народився в селі Мирне – на Підгаєтчині. Наталя Струхманчук – бармен, кухар, касир, кафе, дворик. Народилася на Рівненщині. Дитячі та юнацькі роки пройшли в мальовничому селі Підгайчики на Теребовлянщині. Володимир Добровольський – український підприємець. Народився в селі Курівці Тернопільського району. Тетяна Кравець – спортсменка, багаторазова чемпіонка СССР зі спортивного скалолазання, народилася в Тернополі. Леонід Салій – лікар-кардіолог, автор практичних праць, в тому числі в закордонних виданнях, народився в селищі Залісті. Йосип Троян – спортсмен, майстер спорту СССР, чемпіон України, срібний призер Кубка СССР, реконсмерт України, народився в селі Сидорів на Гусятинщині. Євген Філь – громадський і політичний діяч, підприємець, меценат, директор музею, учасник бойових дій в Афганістані, народився в селі Росоховатець на Підволочищині. Володимир Дідух – український військовий водій-санітар, загинув під час обстрілу танка, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно, народився в селі Вербів на Бережанщині. Марія Баб'юк, ректорка Галицького інституту імені В'ячеслава Чорновола, депутатка міської ради, народилася в селі Колодрібка Заліщицького району. Ярослав Карпик, генеральний директор Тернопільського заводу «Оріон», народився в селі Кобзарівка на Зборівщині. Віра Жовнич, архітекторка, дизайнерка, педагогиня, народилася в Тернополі. Ірина Музика, співачка, солістка гурту «Фіра», народилася в селі Великий Глобочок Тернопільського району. Ярослав Новак, художник, живописець, член Національної спілки художників України, народився в селі Вербівці на Теребовлянщині. Мар'яна Рудакевич, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України посмертно, народилася в селі Почапинці Тернопільського району. Марія Сорока, співачка, бандуристка, народилася в Заліщиках.
Ярослава Дикалюк, українська співачка, керівниця театру пісні, народилася в Чорткові. Володимир Верней – диригент, музикант, викладач, композитор і виконавець пісень. Народився на Лемківщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший повний тиждень осені 2023 року буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть припадає на 7 вересня. 4 і 8 вересня вважаються днями напруженими. Всі інші – середні. Нагадую, від 4 вересня Венера йтиме прямим курсом, а Меркурій ще до 15 вересня буде ретроградним. Овен, наступний тиждень запропонує вам шанс розквіту на всіх фронтах – від роботи до особистих взаємин. Вирушайте в подорож, отримуйте нові навички чи просто насолоджуйтеся творчістю. Це ваш час засяяти. Телець, настав час стати рішучими та енергійними. Ви спроможні впоратися з найважчими завданнями. Вам варто відкрити серце для нових можливостей та завоювати свій простір у світі. Близнята, тиждень буде наповнений позитивною енергією, спілкування та обміну ідеями. Відкрийтеся для нових знайомств. Можливо, вас чекають цікаві співбесідники і, як дарунок, важливі зв'язки. Рак. Дозвольте собі зануритися в свій внутрішній світ та відкрити двері до душевної глибини. Відпустіть звинувачення та страхи і вирушайте на пошуки гармонії. Лев, наступний тиждень принесе вам можливість відчути себе справжнім лідером та новатором. Ваші ідеї та візії зможуть надихнути інших, а ваша рішучість допоможе досягти високих результатів. Діва, настав ідеальний час для того, щоб надати пріоритет вашому фізичному і психічному здоров'ю. Займайтеся спортом, практикуйте йогу або медитацію. Це допоможе вам зберегти гармонію. Терези, початок вересня спонукає вас до гармонії та злагоди у всіх сферах життя. Зосередьтеся на зв'язках з близькими та виявленні спільних цінностей. Скорпіон, цей тиждень запропонує вам вигідні можливості для вдосконалення навичок та самовираження. Зробіть крок вперед у своїй кар'єрі або освоюйте нову сферу інтересів. Стрілець – хороший період у житті, який подарує вам свіжий потік енергії та натхнення. Використовуйте його для вивчення нових культур, подорожей та розширення своїх знань. Козоріг. Цей час буде сприятливим для вирішення фінансових питань та планування майбутнього. Використайте свою організованість та дисципліну для досягнення стабільності. Водолій. Ось і настав момент для обміну ідеями та спілкування з цікавими людьми. Відкрийтеся для нових поглядів та вивчення різноманітних підходів. Риби. Наступний тиждень піднесе ваші творчі можливості та фантазію на новий рівень. Віддайте себе мистецтву, письменству чи іншим формам самовираження. І на сам кінець, 2 вересня, день нотаріату.
а також день закінчення Другої світової війни. Саме 2 вересня 1945 року був підписаний мирний договір в Токіо. 3 вересня – День підприємця України. 4 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято жовто-блакитний прапор.